уже йшов там діло його затвердів, у вівторок вже можна комісія зможе працювати повністю відповідно до закону, щоб не було нюансів. Тільки від нього приїхав. Ні, я це розумію. Так, хай він нам напише чи щось зробить комісія, розумієте? Всі кажуть, Олександре, всі кажуть усно. Розумієте, всі кажуть усно, але ніхто не хоче під цим підписатися. Ми направили, я сьогодні підписав лист для того, щоб затверджилися положення. Я сьогодні там, але ніхто нам нічого не говорить. Позавчора, після того, як ми тут сиділи, збиралися, ми зайшли до нього, довели йому до відома ту проблему, яка виникла із-за бездіяльності. Він сьогодні зайшов і сказав... Позиції по засіданню комісії які? Ну, я думаю, якщо... Саша, я до того не звертаюся до тебе. Я згоден.